Пентагон готовий надати Україні балістичні ракети «Атакам» з більшої дальності. Про це пише газета «The Wall Street Journal» з посиланням на американських чиновників. Водночас західні партнери продовжують тиснути на німецького канцлера щодо передачі ракет «Таурус». Чому саме ці типи озброєння такі важливі для Збройних сил України та які інші далекобійні ракети Україна має на озброєнні? І як західні аналітики оцінюють наші розробки? Про все це розкаже Світлана Чернецька. Київ воліє не вдаватися в деталі щодо власного ракетного потенціалу. Але з 1988 року Україна добровільно дотримувалася угоди між США та Росією про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Мова йде про радіус дії від 500 до 5,5 тисяч кілометрів. І лише після розірвання цього договору за 4 роки до повномасштабного вторгнення Київ повернувся до розробки озброєння більшої дальності. У спадок від Радянського Союзу ЗСУ дісталися кілька сотень списаних ракет С-200. Вони призначені для боротьби з літаками і покривають від 150 до 300 кілометрів. Але за відсутності іншої далекобійної зброї українцям довелося застосовувати винахідливість. Їх модифікували для влучання в наземні цілі та збільшили радіус дії до 600 кілометрів. Військові аналітики кажуть, що саме з допомогою С-200 вдалося збити два літаки радіолокаційного виявлення та управління А-50. А щодо безпосередньо українських розробок, то відомо про роботу над самохідними пусковими установками «Коршун-2», «Грім-2», «Вільха» та кількох інших найменувань. Але найгучніше прозвучала ракета «Нептун». Її використання вже ввійшло в світову історію. Україна показала неймовірну здібність пристосовуватися та свій розумовий потенціал щодо модифікації наявних ракетних запасів та виготовлення нових ракет. «Нептун» – неймовірно перспективна система, і це прекрасна демонстрація того, що Україна віддавна славилася своїми інтелектуальними здібностями у проєктуванні ракет. Пригадайте, на початку війни українці модифікували AGM-88 для запуску з літаків МІГ. Американські підрядники казали б, ні, це неможливо, надто складно. А українські інженери зробили це за кілька днів чи тижнів. Про зброю більшої дальності Україна просить вже не перший рік. Традиційно першою на заклики Києва відреагувала Велика Британія і торік влітку передала малопомітні крилаті ракети Storm Shadow з дальністю до 250 кілометрів. Це був справжній прорив. Нічого схожого в арсеналі ЗСУ доти не було. І результат не забарився. Точними ударами українці рознесли штаб Чорноморського флоту в Севастополі. Ефективність ракет перевірили на собі кораблі «Новочеркаськ», «Мінськ», підводний човен «Ростов-на-Дону» та інші. Це дуже дорога зброя, близько 2,5 мільйонів євро за постріл. І за характеристиками вона дуже схожа з американською «Атакамс». Їх теж з нетерпінням очікують ЗСУ. Атакамси можуть бити глибоко в тил і не такі складні у застосуванні. Їх можна запускати з хаймерсів, тобто з землі. Їх можна запустити і покинути точку запуску, передислокуватися, тобто інакше, ніж із повітряними ракетами, як Storm Shadow, бо ті мусять запускатися лише з літака. Дуже часто західні експерти говорять про так званий зоопарк озброєнь в Україні. Зазвичай це має негативну конотацію, бо означає велику кількість найменувань, а отже окреме навчання для роботи з кожною платформою, затратність по часу і людських ресурсах. Але у випадку ракет більшої дальності зоопарк – це добре, бо кожна ракета має свої переваги. Приміром, чому не стихають розмови щодо німецьких «Таурусів»? Бо вони мають те, чого зараз бракує ЗСУ. «Тауруси» мають особливі можливості, зокрема і проникнення, які інші ракети не мають. Це дуже добре спроєктована ракета. Вона додає іще один рівень складності для російської боротьби. Це фантастична зброя для влучання в командні бункери. Німецький канцлер усе ще наполягає, що передавання Україні «Таурус» призведе до ескалації війни. Хоча Київ запевняє, західне озброєння для ударів безпосередньо по Росії не використовуватиме. Більше ракет з дальністю ураження від 300 до 500 кілометрів Україна чекає з отриманням винищувачів F-16. І це не обов'язково означає, що Київ битиме на відстань 500 кілометрів. Просто така ракета зможе маневрувати, наближатися до цілі дугами, оминати вороже ППО, а отже матиме більше шансів долетіти і вдарити точно по мішені. Зараз для ураження об'єктів на території РФ Київ застосовує дрони. І хоча це теж дуже ефективна зброя, повністю замінити ракети вона не може.
Ракети в загальному мають дуже велику швидкість, велику кінетичну енергію, глибше проникнення. Тоді як дрон повільніший, більш обережний, здатний на кращу маневреність, ніж навіть крилаті ракети. Може легше змінювати ціль, має кращу здатність влучати у мобільні цілі. Західні аналітики зазначають, що за всього бажання Київ наразі не має потужностей виготовляти достатньо ракет, хоча й нарощує виробництво. Крім того, технологія створення ракет великої дальності значно складніша, а вони потрібні навчора. Саме тому надія на швидкі рішення союзників. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.